15 лютого відзначають День шанування учасників бойових дій на території інших держав та 28-му річницю виведення радянських військ з території Афганістану. Сьогодні до нашої студії ми запросили воїна-інтернаціоналіста Олександра Кохана, який не з розповідей знає про ту війну. Доброго дня, Олександр Степанович. Більше чверті століття минуло, як закінчилася війна в Афганістані. Це великий період для переосмислення того, що сталося. Яким є сьогодні ваш погляд на ту війну? Треба було йти служити тоді. 18-річний вік якраз, год призива, захищати батьківщину. Як було сприйнято вами наказ про виведення військ? Як? Положительно. Тому що треба було це раніше ще зробити, це було дійсно, щоб не гибли наші хлопці. Коли життя в небезпеці, і ти не залежиш не тільки від себе, виникає міцне почуття єдності, вірності, безсумніву і фальші. Як війна позначилась на вас та ваших побратимах у сьогоднішньому житті? Ви підтримуєте зв'язок? Щас, в даний момент не підтримую, тому що в основному хлопці з Росії. З тими, що був у учебці і у часті служили теж, то щас з ними такого зв'язку немає. А так до 12-го року десь включно підтримували. Мужність – це здатність зупинити внутрішній холод, опанувати страх. Чи був у вас страх і як вам вдалося його подолати? Поначалу був страх, як попав туди. Перші дні, неділі, місяці, а потім звикаєш до цього. Уже воно як так воно й бути, як обичні навчання і пропадає страх цей. Війна закінчилась 28 років тому. У чому основний сенс збереження пам'яті про неї сьогодні? Я зараз затрудняю сказати. Я думаю, що це просто пов'язано з тим, що зараз з цією війною і щоб пам'ятали, як в 41-45 роки вітчизняна була, так само і це дійсно була війна загарбницька якась. Щоб таких війн було поменше, щоб менше гибло наших хлопців. Які побажання ви б хотіли адресувати своїм бойовим побратимам і всім воїнам-інтернаціоналістам у ці дні? Хотів би побажати, перш за все, міцного здоров'я і всього найкращого, щоб був мир, щоб не повторювалося це все, що ми пережили в той час. Всього найкращого. Дякую вам, що завітали до нас. Хай щастить вам та вашим бойовим побратимам, щоб вони гідно виховували своїх дітей та онуків. Спасибі вам за запрошення, вам здоров'я і всього найкращого в житті. До побачення. До побачення.